Переможець у номінації «Музичне мистецтво» – вчителька музики школи Шумська. Бере участь у конкурсі вдруге. Зі слів педагога, такі змагання підвищують професійну майстерність вчителів та показують педагогічні здобутки. Ці конкурси забирають багато, звичайно, сил, енергії, можна навіть сказати, здоров'я, але і дають багато для розвитку свого, для самоосвіти, підвищує свій рівень вчительський. Це раз. По-друге, приїжджаючи на такі конкурси, вчителі просто діляться своїми надбаннями, своїми доробками. Можна взяти приклад в когось, самому себе показати, як кажуть, і на когось подивитись. Для педагогів участь у таких конкурсах – це насамперед випробування, можливість показати себе, стимул до того, щоб рости. Після участі у конкурсах до учнів на уроки приходиш новим, використовуєш інший формат праці, спілкування з школярами. Такі конкурси стимулюють в першу чергу зміну дорослих, адже ми багато ставимо вимог до учнів, але дуже цінним є те, що дорослі мають можливість в процесі участі таких конкурсів змінюватися в професійному плані і зростати. Це, як на мене, дуже хороша традиція проводити такі професійні конкурси, які стимулюють професійний ріст наших учителів-педагогів. Конкурс «Вчитель року» на Тернопільщині вперше провели у 1996 році. З того часу Міністерство освіти та науки України визначає 5 категорій педагогів, які беруть у ньому участь. Цьогоріч змагались вчителі інформатики, фізики, російської мови та літератури, французької мови та музичного мистецтва. За умовами проведення із усієї кількості педагогів, які подають документи, проводиться з ними відбірковий тур, вони проводять такий майстер-клас, я роблю це так, демонструють свої уміння колегам-переможцям з районів, і члени журі, працівники методичних служб і самі учасники вибирають 5 найкращих. Ось ці 5 найкращих і беруть участь у фіналі. І таким чином у нас у фіналі було 5 вчителів французької мови, інформатики, фізики, музичного мистецтва, а російської мови літератури так і лишилося лишень 3. У номінації «Інформатика» перемогла Оксана Комарницька, вчителька школи Великого Глибочка Тернопільського району. У номінації «Фізика» – Анна Климчук, вчителька Теребовлянської загальноосвітньої школи номер 2. У номінації «Французька мова» – Максим Головатий, вчитель Великозагайцівської школи Шумського району. Серед учителів музичного мистецтва перемогла Руслана Гібула, вчителька загальноосвітньої школи Шумська. У номінації «Російська мова та література» переміг і Ігор Боєчко, викладач Гермаківської школи Борщівського району. Усі переможці отримали подарунки та премії.